Схоже, і 100 разів сказати замало. Попередження від поліції, журналістів про шахраїв. Деякі люди просто вмить забувають, коли лунає телефонний дзвінок і невідомий голос говорить – ваш син потрапив у халепу. У такий момент кожна мати готова зробити все, аби відкупити найдорожчу людину. Розумію, мислити тверезо у такій ситуації справді складно, але треба. Інакше можна стати жертвою шахраїв. До одної вінницької родини зателефонував чоловік – ставився поліцейським. Жінці, яка підняла слухавку, розповів наступне. Її син щойно потрапив в аварію. Збив людину. Щоб він уник відповідальності, треба гроші. 10 тисяч доларів. Історія, думаю, вже багатьом знайома. Та коли мова не про когось, а про вашого сина, всі перестороги вмить забуваються. Тож жінка вже думками почала збирати потрібну суму, однак батько, що саме був поряд, виявився не ликом шитий. Інформацію вирішив перевірити. Зрозумів, що не все тут в порядку і необхідно все ж таки зателефонувати сину і спитати, де він знаходиться. Зателефонувавши своєму сину, батьки впевнились в тому, що він вдома і все добре. Тож люди зрозуміли, мало не потрапили на вудочку шахраїв. Діяти вирішили рішуче. Жінка продовжила розмову з незнайомцем, домовилась про місце та час зустрічі для передачі грошей. А потім сповістила про це у поліцію. Саме там правоохоронці і затримали чоловіка. Як виявилось, це був тільки посередник. Той, хто телефонував, взагалі не на волі. Чоловік вже відбуває покарання у Хмельницькій колонії. І прямісінько звідти вчиняє злочини. Як з'ясувалось, на його рахунку десятки подібних шахрайських схем. Впродовж кількох років ця злочинна група виманювала у людей гроші. Затримали шахрая і на Київщині. У аеропорті Бориспіль прикордонники спіймали чоловіка, якого тривалий час розшукували правоохоронці по всій країні. 23-річний громадянин України намагався втекти до Стокгольму. Однак під час паспортного контролю пасажирів цього авіарейсу спрацювала відповідна база даних, яка й показала ця людина у розшуку. Як з'ясувалось далі, хлопця розшукують правоохоронці. Йому інкримінують статтю 190 – шахрайство. Ясна річ, чоловіку з країни не вдалося виїхати. Прикордонники затримали його та передали до рук правоохоронців. Та як не крути, всі ці шахрайські схеми – дріб'язок у порівнянні з наступною моєю історією. У Львові злочинна група розікрала автобусний завод. Сума збитків становить 10 мільйонів гривень. Підприємство нині на стадії банкрутства, а його майно під заставою у банках. Цим і скористались зловмисники, які демонтували та вивозили обладнання заводу. Розкрадені чоловіки продавали по всій Україні. І, звісно, не кажучи про його походження. Оперативники вийшли на злочинну групу та затримали їх. Ось відео оперативників. Один із чоловіків представився покупцем. Стверджує, що до розкрадання чужого майна не причетний. Приїхав подивитися станки. Станки? Да. Ти хотів їх купити? Хотів. Продати? Ну, купити, ну, щоб перепродати. Щоб перепродати. А хто тобі дав дозвіл? Ну, це був до Нового року, там був Богдан. Зараз. Богдан? Що за Богдан? Ну, я не знаю, по оголошенню дзвонив. Втім, усіх затриманих поліція ще перевіратиме. Це семеро чоловіків, серед них і організатори злочинної схеми. Наразі поліцейським вдалося завадити вивезенню чергової партії викраденого майна з заводу. Київські оперативники теж не сидять на місці. Аби спіймати групу автовикрадачів, ті влаштували погоню. Зловмисники викрали автівку, що стояла прямісінько під вікнами житлового будинку. Використавши спеціальну техніку, зламали сигналізацію машини самотужки, завели її та рушили з місця злочину. Однак від поліції тим далеко втекти не вдалося. Слухаймо. Працівники столичного карного розшуку викрили злочинну групу, які спеціалізувалися на незаконному заволодінні автотранспорту на території столиці. На сьогодні вже доведена їх причетність до декількох епізодів, які вони вчинили на території 5 районів Києва. Затримати чоловіків поліцейським вдалося вже у Святошинському районі столиці, неподалік від гаражного боксу. А там, до речі, стояв ще один викрадений автомобіль. Як стало відомо оперативникам згодом, двоє затриманих вже були раніше судимі. Однак схоже, що знову взялись за старе. У поліції нині перевіряють, чи причетні зловмисники до аналогічних злочинів.